любові серце б'ється на сході, рідний, за тебе молюся я. Важливо про триває в прямому ефірі і раді вітати у нашій студії Анжеліку Рудницьку, співачку, вітаю, волонтерку і президентку арт-агентства «Територія А». Сьогодні, я знаю, ти повернулася зі сходу якраз просто так, відразу до нашої студії. Так. Ми за це дуже вдячні, за таку оперативність. І вам дякую за, звісно, запрошення. І я знаю, що команда ціла українських митців їздили сходом і, зокрема, був концерт на День Незалежності у Попасні. У вас, звісно, дуже цікаво почути свіжі враження від цієї поїздки. А так, наша команда Українського Сходу, яку відряджає на схід Міністерство культури, цього разу зробила такий вояж по Луганщині, і головний наш концерт був в Попасні. Він був справді переповнений величезними емоціями, якимись неймовірними, бо на площі Миру в Попасні, ну, такого масштабного концерту на свято не було, і окрім нас виступали місцеві колективи. Було багато діток, було кінне шоу, було спеціальний майданчик для дітей, багато самодіяльних колективів. Тобто цілий день щось відбувалося. Були кінопокази, які ми разом з Держкіно влаштували. Відкрилася Попасні в школі мистецтв моя виставка. Вона зараз мандрує Луганщиною, і от підгадали все в одному місці. І знаєш, коли почався вечірній концерт, там відкривав його Ель Кравчук, який друг Попасний, було все дуже гарно, і, ну, це було ще схоже на звичайний концерт в будь-якому місті. Але коли почали співати дівчата, виходити наші дівчата-співачки-волонтерки і співати такі душевні пісні, Оксана Муха співала «Я піду в далекі гори», Ярослава Руденко співала «Сину мій, ти єдиний, в мене як і Україна», я співала «Люля, Люля і мій синочку», і люди плакали. І, до речі, коли цей кліп показували, ми теж його показували на екрані, люди теж плакали. І вони потім приходили і казали, чому ми це все не бачимо в ефірі? Ми хочемо, щоб нас розуміли. От, коли ми бачимо такі кліпи... Апелювання до медіа. Так, каже, коли ми бачимо такі кліпи, коли ми вас чуємо, ми розуміємо, що ми одне ціле, що ми одна сім'я, не відірвані від світу, собі живемо своїм життям, а всі інші живуть своїм життям і їм весело. Але, ну, веселощі і життя завжди перемагає. І всі з задоволенням танцювали і під запальні пісні Олі Нестеренко, і, ну, і ми ж співали, звичайно, щось веселе. І був ще гурт «Just for a Cat», дуже такий класний, ніжний, і запальний, і з гарними текстами. І всіх розвеселив Артем Полежака, який саркастичні, іронічні тексти читав, і люди сприймали так з великим натхненням. І я навіть попросила військових, щоб вони
дали можливість якомога ближче підійти людям до сцени. Вони підійшли ближче, ми змогли дивитися один одному. Жодних бар'єрів, жодних перешкод. Так, тому що видно, що люди прийшли і вони хочуть цього спілкування, і коли вони змушені стояти дуже далеко, то немає такого близького контакту. І от коли вони вже завершився концерт, я запропонувала всім разом заспівати «Червону руту», то не можна було це закінчити, тому що «Червону руту» хотіли співати разів 5 підряд. Знаєш? Це неформальний гімн України. І не розходилися. І тоді ми запропонували акапельно заспівати всією площею гімн України. І це теж було надзвичайно зворушливо, бо цього дня о 5 ранку в сусідньому від Попасної селі вбило осколком хлопця 83-го року народження, і всі були в такому подавленому стані, і напередодні вбили кількох українських військових, і четверо з них, семеро було вбитих, і четверо з них були із 53-ї бригади, в яку ми в цей день приїхали. І знаєш, це справді такі якісь особливі відчуття, тому що у всіх комок в горлі, ніхто в наших військових сірі обличчя, бо це їхні побратими, яких вони бачили там чи сьогодні зранку, чи вчора. І кам'яні такі в них обличчя, і в нас, і я кажу, може ми не будемо, ми поїдемо, ми ж все розуміємо, ми просто там поговоримо з вами, побудемо і поїдемо. Але без концерту, але без веселища. Сказав командир, концерт треба робити. І ми розгорнули апаратуру і все-таки влаштували концерт. І просто ми трішки змінили репертуар, і кожен з нас говорив важливі в цей момент слова. І теж в фіналі ми так само разом співали «Червону руту», так само співали гімн. І вже потім ми обнімалися дуже-дуже довго, тому що, справді, наші вояки сказали, що без вас нам було б цей день пережити набагато важче. А так. І навіть собаки прибігли, і коти на концерт. Це, знаєш, так цікаво. Тому це теж аудиторія. Так, всі собі уявляють, що концерти для військових – це сцени там з райдерами і так далі. Ми технічно, звичайно, ми готуємося до цього, але наші сцени – це якийсь порепаний асфальт, пісок там, чи ще щось. І тут стоїть колонка, гітара, тут трава росте, тут же ж коти ходять, собаки, пташки літають над головами. Але це справді такі якісь неймовірні особливі емоції. І на День Незалежності був іще один концерт. Ми ще були в батальйоні Кульчицького. Це наші друзі. Коли ми приїжджаємо Попасно, вони приходять завжди на наші концерти, але ми в них були вперше, в гостях саме в них, саме в місті дислокації. Так. І вони прийшли на вечірній концерт, теж дуже-дуже гарно ми з ними поспілкувалися. Але найнеочікуваніший для нас концерт відбувся серед ночі. Ми поверталися вже пізно, це реально вже була ніч, і поверталися з Попасної, і на блокпосту нас зупинили, але ми в цей час співали в машині народні пісні. Зібралися всі такі голосисті музиканти, і чомусь дуже хотілося співати. Занадто було багато емоцій, ми переповнені, треба було їх кудись дівати. І вони заглянули, кажуть, це ж артисти, да, їдуть, так. І ми кажемо, до речі, ми ж вам обіцяли, коли в той бік їхали, поспівати. Ми вийшли з автобуса, Just for a Kid хлопці витягли свої інструменти, Полежака прочитав вірші, ми поспівали разом, трішки познімали, пофотографувалися, я всіх представила. Такий імпровізований концерт. Так, як на концерті. І мені найцікавіше було, що спочатку на блокпостах вже не так багато військових, а потім їх ставало все більше, більше, більше. Тобто вони скрізь десь є, вони, ніч, дуже гарна акустика, вони підходили, і в нас така гарна команда була. І мені було надзвичайно приємно, що серед військових дуже багато глядачів території А, знаєш, які кажуть, ми ніколи не сподівалися зустрітися ми так близько. Ми дивилися вас по телевізору. Так. І тому такі палкі обійми, листівки, автографи. Все як на справжньому концерті. І незабутні враження такі, прямо у всіх. І всі зразу, знаєш, не можна розпрощатися, тому що вже закінчилися гастролі. Артисти теж кажуть, ще кудись. Заїдемо по дорозі. Тому День прапора і День незалежності
незалежності для нас такі були дуже-дуже насичені. Ми дали 5 концертів за там неповних 3 дні і повернулися додому артисти. А я залишилася на сході і з Луганщини переїхала до Покровська Донецької області. Там була інша подія, це був День Шахтаря і День міста, окрім Дня Незалежності. І саме до цих 3 днів, так, які святкувалися, відкрили пам'ятник видатному українському композиторі Миколи Леонтовичу. Всі ми знаємо його найвідомішу обробку. Хіт, скажімо так. Скажемо так, сучасною мовою це буде хіт «Щедрик», який є не тільки українським хітом, але він є світовим хітом, тому що «Carol of the Bells» співає весь світ на Різдво, але вони не знають, що це український «Щедрик». І такими кроками, коли ми нагадуємо в першу чергу своїм громадянам про своїх видатних людей, про стовпів української культури, то безумовно це і послання всьому іншому світові, бо на відкриття приїхали і хор «Щедрик» київський, наш улюблений, чудові такі діти, і приїхали хорові диригенти, і приїхав навіть голова асоціації хорового мистецтва із Угорщини. Тобто таке було дуже велике представництво, так було багато почесних гостей, і в нас з'явилося багато спільних класних ідей. А після відкриття пам'ятника теж це було зворушливо, це було красиво, тому що випускали пташок в повітря, кульки, співали теж разом гімн України. І потім на біс попросили заспівати «Щедрика», хор «Щедрик», але вже люди теж зійшлися і стояли поблизу і співали цього «Щедрика» всі разом. Ну, це такі, знаєш, це такі близькі відчуття, такі дуже теплі, коли стирається кордон між артистами і глядачами, і вони перетворюються на щось одне ціле. А оцей момент єднання, він якраз зараз всім нам необхідний. Це відчуття плеча, що б ми не робили разом, у нас це виходить класно. Коли люди це усвідомлюють, вони переносять цей гарний досвід святкувань на якісь робочі моменти. Ну і в Покровську було прийнято рішення, не сьогодні, не вчора, а раніше, але вже ми підтвердили, обговорили те, що в грудні цього року в Покровську відбудеться великий фестиваль хорового мистецтва, куди з'їдуться хори з усієї України, можливо, будуть і закордонні хори. І один із творів, який вони будуть виконувати, буде, звичайно, Миколи Леонтовича. І це не обов'язково «Щедрик», а будь-який з творів. Так, але це дуже здорово, бо я якраз звертала увагу покрівчан на те, що, кажу, подивіться на Леонтовича, де б він не був. Він народився на Вінниччині, потім доля його занесла на Донеччину, потім він повернувся назад на Поділля. І скрізь він створював хори, відкривав музичні школи, створював духові оркестри, гуртував довкола себе людей. Тобто він не був митцем, який лежить і скиглить. Я такий талановитий, я стільки цього написав. І щось там пише в стіл. Так, і я... Ні, він створював і давав життя і своїм творам, і творам інших українських композиторів, і розвивав музичну культуру, прививав смак. І навіть ці люди були представники Тульчина, де жила сім'я Леонтовичів, де жили його доньки. Вони кажуть, що вони навіть до смерті одягалися інакше. Його наші ровесники фактично пам'ятають ще його доньок. І кажуть, що це була така вишуканість, свій стиль, завжди рівнесенькі спинки. Знаєш, от вони просто показували приклад, можливо, навіть для когось. Так, так. І тому... Просто не потрібно думати, що тільки нам було нелегко, а всім іншим було легко. Тоді теж були свої проблеми, але людина почуває себе гарно і щасливою тоді, коли вона комусь потрібна. Але це не означає, що
сидіти і чекати, кому ж я стану потрібна, а просто стань цією потрібною людиною, будь нею, зроби щось таке, щоб іншим було приємно приєднатися до твоєї роботи. Ой, безліч вражень, безліч спілкувань, дуже багато всього цікавого, дуже багато контроверсійних думок, знаєш, які виникають при спілкуванні з людьми, але ми дискутуємо багато в яких питаннях, але це класно, коли ми дискутуємо, тому що ми говоримо, коли ми про не це. Спілкуємося, то в нас немає можливості дійти до якогось спільного рішення і спільної думки. Коли ми дискутуємо, одні висловлюють одну точку зору, інші іншу, і ми все одно шукаємо це спільний добре. Знаменник. Ми можемо бути різними, але ми єдині, і про це 100%. Потрібно пам'ятати. Можемо говорити ще дуже багато, але, на жаль, все? Час невпинний. Просто мусимо завершувати. Дякуємо, що вже сьогодні завтра приїхала до дякую. Нас. Я вже завтра виїжджаю в Кропивницький, і всіх, хто нас дивиться в Кропивницькому, запрошується. Буде величезний фестиваль і театрального, і музичного мистецтва, і буде і поп, і рок, і класична музика. І в мене там особлива місія, і я веду у всі дні соціальний проєкт, який «Герої серед нас». Ми будемо розповідати про людей, якраз які намагаються бути потрібними іншими. І за це їх люблять, за це їх шанують, і про цих людей ми будемо розповідати. Важлива, яскрава і насичена подія буде в Кропивницькому. Дякуємо тобі дуже, Анжеліка Рудницька, співачка-волонтерка і президентка арт-агентства «Територія А» була гостею нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». І на цьому ми вже завершуємо наш випуск.